Доброго вечора, Андрію. Дякую за можливість спілкуватися сьогодні. Будемо надавати невідкладну допомогу, бо є таке враження, що це потрібно. Хочу сказати, що в середовищі моїх знайомих більшість людей такі, знаєте, психологічно врівноважені і стабільні, бо вони багато знають, бо вони вміють аналізувати ситуацію, вони вміють перевіряти джерела інформації, но вони навіть розказують іншим людям, як треба правильно з інформацією поводитись. Но навіть їх уже підкосила оця історія, коли звідусіль зараз ми чуємо тривожні повідомлення про те, що загострення військової ситуації, ескалація, про те, що пандемія, цифри 47, там 39. І це все, очевидно, так акумулятивно діє, люди починають панікувати. Я сама з тих же, хто вже так поглядає в різні боки, але все-таки намагаюся триматися. Чи мені здається це, чи ви, як фахівець, сьогодні бачите більший запит на свою послугу і хотілося б розібратися більше, що стає причиною таких історій, крім інформаційного поля. Чому ми почали вірити цьому всьому? Дякую, Настя, що запросили. Доброго вечора. По-перше, ви абсолютно правильно кажете, що напруження соціальне росте. І ми в своїй роботі, і в приватному секторі, і в громадських організаціях це бачимо. Тому ви не помиляєтесь. Дійсно, є така тривога. Навіть останнім часом, за останні 2 тижні, до мене зверталися люди, причому не військові, а цивільні, яким просто треба було почути ставлення психолога до того, що відбувається, і психолога дотичного до військової справи, скажімо так. І, відповідно, ми бачимо певні маркери, які споживають люди через засоби масової інформації, які наштовхують на ці питання, наштовхують на тривогу. Збільшення кількості військ на кордоні з Україною, і певним чином не зовсім зрозумілі дії влади по відношенню, незрозумілі, я ж не кажу, що їх немає, незрозумілі, і людям принаймні. Незрозуміло, як на це реагувати, ніхто ніякого детального плану не дає, а людям потрібен план, щоб переживати кризові моменти. Це перше, до речі, що треба зробити – розробити якийсь власний план. І звісно, ця совокупність, там, тривога за дітей, за близьких, за старих, стареньких людей, які членами родини є. Людина має визначитися, що стосується вас або мене, ми якось вже владнаємо ситуацію, але є діти, за яких ми тривожимося. Тому серед мам дуже часто такий запит, серед мам бійців такі запити трапляються. Тому ми розглядаємо ці запити і намагаємося дати якийсь інструментарій, як працювати з цією ситуацією. Тому перше, я вже сказав, треба мати план. Обов'язково, незалежно від того, як складається поточна ситуація, хоча я від себе додаю, що нічого екстраординарного в тому, що відбувається зараз, насправді об'єктивно немає. Екстраординарно нічого немає. 100 тисяч військ на кордоні з Україною, окей. Бувало таке вже в історії останніх 7 років, такі випадки траплялися, ми їх бачимо дуже часто навесні, коли наш сусід грається з нами в ці ігри, я ще раз підкреслюю, ці ігри, і у них є ця технологія тиску, психологічно в тому числі? Абсолютно точно. Вони постійно тиснуть. За якимись випускають, коли потрібно на телебачення певних політиків або журналістів, які говорять про те, що нам страшно чути. Залякують таким чином. Тобто це відбувається постійно, це є частиною інформаційної війни. Що повинно, от ви сказали, є якісь дії влади, але вони не зрозумілі людям. Що повинні робити і хто у владі для того, аби ситуація була стабільна? От президент сказав, що не треба переживати, все нормально. Чудово. Це те, що він повинен був сказати? Це те, що мав сказати президент. Певним чином. І я думаю, що я чув цю промову. Я зрозумів цей посил, але для багатьох людей того, що сказав президент, недостатньо, тому що інші інформаційні фактори перегружають простір, інформаційний простір. Тобто, якщо, умовно кажучи, в психології це працює так, в соціальній психології, якщо один навіть потужний чинник вказує на те, що нічого страшного не відбувається, а 10 будуть вказувати на те, що вам має бути страшно,
тобто сигналізують там тривожними сигналами, ви обов'язково будете більше впадати в стан такого там напруження, тому що просто масовість цих факторів, масовість цих чинників, вона більше за обсягом, і ваш мозок буде подразнюватися, давати високий рівень кортизолу, і ви будете відчувати себе в такому стані, можна і до паніки дійти відвертої. Тому тут треба як ставитися? І насправді, це побажання таке, я кажу, ми не даємо, психологи не дають якихось порад, да? Але ми даємо рекомендації. Якщо людина почувається тривожно, насправді можна було і не розбирати з 14-го року тривожних чемоданчиків. Це правда. Я володар тривожного чемоданчика, в мене він є. І, власне, треба розуміти, що все, що людину зараз оточує, має бути підготовлено до будь-яких екстрених подій, тому що, давайте умовно кажучи, можуть бути введені якісь карантинні заходи, які нас будуть не влаштовувати, обмежувати. Є якісь, скажімо там, природні катаклізми, які ми також переживали в Кропивницькому, які також потребують правильного плану дій. Створення плану і забезпечення цього плану. Це те, на що має сконцентрувати увага людина, свою увагу. А далі, якщо лишиться почуття тривоги, звернутися по профільну допомогу, і, скажімо так, зайняти себе, ще помимо цієї профільної допомоги, зайняти себе чимось корисним, цікавим, пізнанням чогось нового. Знаєте, у нас дуже рідко говорять про самотурботу. А у американців це позиція номер раз. І якраз от самотурбота – це ще один пласт того, що в нашому суспільстві взагалі не культивується. Навпаки, тривалий час, прежде думає о родині, а потім о собі. Саме так. Хочу зауважити, що стосовно, коментуючи спіч президента, в якому він заспокоював українців, так, мабуть, так він і повинен робити, як самий головний. Да? Мені забракло, що ви зараз сказали, я зараз подумала, плану в його цьому спічі. Так. Там була історія така, все нормально, не хвилюйтесь, але не було оцього моменту, але все-таки, що якщо, то ми знаємо, що робити. І це буде перше, друге, там, третє, п'яте. Він сказав просто, все нормально, не хвилюйтесь. Я з тих, кому цього замало. Мені треба план, як ви сказали. Підтримую на всі 100. Андрію, про вашу діяльність більше ми знаємо в Кропивницькому як військового психолога. Mm. Зараз почали з усіх, хто потребує допомоги, але хотіла би поговорити сьогодні про те, як ви займаєтесь допомогою хлопцям. Поясню. От, наприклад, ми спілкувалися з Анною Колєвою в цій студії, і в цій, і не тільки. І там алгоритм дії зрозумілий. До них потрапляють хлопці, аби лікувати фізичне здоров'я, але паралельно вони знайомляться, отримують допомогу і психологи, бо вони там працюють. Як приходить до вас людина, яка потребує допомоги? Окей. По-перше, я дійсно вважаю, що наші колеги з шпиталю виконують дуже важливу роботу. Тому що є, крім всім відомих психосоматичних захворювань, є ще й соматопсихічні захворювання. Тобто від тіла до душевного стану. Тому робота психологів в шпиталі, вона надзвичайно важлива. І біда тільки в тому, що їх насправді, вони нагружені цією роботою. І є деякий спектр питань, які вже існують не у людей, які лежать на лікуванні в шпиталі, які потребують якоїсь психологічної допомоги або супроводу. Да? Ці люди іноді потрапляють до нас по рекомендаціям. Так? Іноді вони випадково знаходять інформацію про нас, в тому числі і в засобах масової інформації, в тому, що було зроблено колись, там, в 15-16 році, там, в якихось архівах, там, газет місцевих і так далі. Ось нещодавно був запит, коли людина знайшла на якомусь сайті, де я вже не пам'ятаю, що був якийсь матеріал про нас, але до нас не дійшов цей запит. І дуже важливо для нас це партнерство, зокрема, в Смайлі з Кропхабом, тому що через дівчат, через серця матерів Кіровоградщини, через звернення до самих дівчат в Кропхабі, тому що ми так розрізняємо, є проєкт, один із проєктів Смайлу, є, власне, сам Смайл, фонд.
Находять ці запити від тих людей, які нас добре знають, і які знають, з якими ситуаціями ми добре пораємося. І таких запитів вистачає. Тобто, ну, мабуть, трошки менше стало з часів карантину, але зараз збільшується. Знову таки, да, там, на час карантину трошки спало це все, люди там займалися там, ну, питаннями, пов'язаними з, там, з, скажімо так, карантин, під підтриманням карантину, да, сиділи вдома, можливо, трошки сімейний цей побут і, скажімо, спілкування з родиною трошки знімало якусь проблематику, а дещо й додалося, насправді, за цей час. Ми такі міксовані запити. Статистика зараз каже, розлучень стало більше. Це нормально. Люди познайомилися заново між собою. Так, да, і зрозуміло, що вони втратили якісь можливості знайомитися в процесі. Да, да, да. Да. Андрію, про фахівців і про вашу фаховість. Угу. Тому що зараз на будь-якому, не знаю, там сайті інформаційному, в Фейсбуці, в мережах, всюди пропонують свої всі послуги психологи, психологині. Вони закінчили півторамісячні якісь там курси або прочитали, не дай Боже, цілих дві книжки і готові надавати цю допомогу. Я завжди кажу, що треба дуже бути акуратним з вибором спеціаліста, тому що це так само важливо, як те, кому ти довіриш, я не знаю, там апендиціт вирізати або лікувати, не знаю, там суглоби. Ну, то тобто поверхнево до цього ставитися не можна. Не можна. Хто ви, Андрію? Ага. Де ви навчилися? Так. І що ви робите з людьми? Окей, розповідаю. Значить, я закінчив магістратуру Кіровоградського МАУПу, а до цього у мене був диплом про перенавчання. Значить, ну, тоді ще дозволялося практикувати, да, до 15-го року, якщо не помиляюся. У мене були курси. Але це були тривалі курси, там, я здається, 8 місяців, да, на вищу освіту філолога. У мене була отакі курси перенавчання, значить, і отримання психолога, практичного психолога. В 15-му році нам сказали, що це зась, практикувати з такими документами не можна. Я пішов в магістратуру. Я закінчив, тобто маю диплом, значить, червоний диплом, да, диплом з відзнакою, як кажуть. Але наступне, уже, що стосується всіх інших сертифікатів недержавного зразка, вони, звичайно, бажані як додаток до диплому там, спеціаліста або магістра, що дорівнює один одному, да, зараз, але ж вони не можуть замінити його. І це важливо розуміти і знати, і якраз те, що ви говорите, воно повною мірою відображає суті тих явищ, які зараз відбуваються. Тобто сертифікати бажані. Да? І там школи якісь додаткові бажані. І так само ми стали з практичних психологів, стали кризовими психологами. І я, і Аня Кольова, і Наташа Потапенка. Да? Це якраз ті люди, які з 14-го року як впряглися от, в діяльність там, допомоги військових. Вони так і залишаються серед нас. Ну, є ще кілька людей. Це така якась специфічна діяльність. Це надання допомоги при гострому переживанні стресу, да, людиною. Власне, я встиг якраз це закінчити до першої моєї поїздки на Донбас в 14-му року. Взимку 14-го року ми закінчили всі разом ці курси. Були ще психологи, тоді психологині, які проходили ці курси. І тоді дозволялося це ще й педагогам. Потім це стало неможливо з 15-го року. І в чому вона полягала? В тому, що людина може діяти правильно в кризовій для інших ситуації. Хтось закріпив цей досвід перебуванням в зоні бойових дій, хтось закріпив цей досвід перебуванням в спілкуванні з людиною, яка переживає тут, да, на цивільній території, там, скажімо, на, ну, території далекій від бойових дій, переживає якісь кризові ситуації. В тому і в іншому випадку ситуація, яка змінює докорінно ваше сприйняття життя, є кризою. Це дуже просто. Якщо ви відчули стрес, але він не є спонукою до того, щоб ви перекроїли своє життя, змінили його докорінно, це не криза. Криза починається тоді, коли людина стикається, що треба все змінювати. Кажуть, що криза – це хороша штука. Це значить, що людина, ну, умовно кажучи, торкнулася дна, і тепер вона може відштовхнутися і нарешті рухатися вперед, вдалі, в бік. Ну, тобто вона не зависає в якійсь ситуації. Так і ні. Ми, звичайно, знаходимо позитивні ознаки кризових ситуацій, але з іншого боку – кризи втрат. Це ще одна специфіка діяльності кризових психологів, які додатково проходять курси. От ми норвежський курс проходили по надання допомоги людям при втратах. Так?
Це ще одна частина діяльності кризового психолога. І знаєте, як би там ми не говорили, все одно людина проходить дуже тяжкі випробування життєві. І ми це розуміючи, ми просто структуруємо цей досвід. А продовжуючи попереднє питання, да, я скажу, що чим більше людина насправді, знов-таки, я психолог-консультант, я не терапевт і не займаюся терапією. Я іноді кажу, я тілесно орієнтований консультант, я кризовий консультант. Це означає, що у мене набагато ширший інструментар, ніж у терапевта. Якщо він психолог-терапевт, то це означає, що у нього є одна зі шкіл, терапевтичних шкіл, якою він працює от саме в ключі там, терапевтичної допомоги. Де починається терапія і закінчується консультування, вам ніхто не скаже насправді. Є там нюанси, що там десь глибше, там десь тоньше і так далі, тому подібне. Але насправді да, є певні алгоритми і у консультанта, і у терапевта. І ми працюємо за цими алгоритмами. Вам доводилося говорити своєму клієнтові, пацієнтові, як, до речі, називаєте? Клієнт. Клієнт. Говорити клієнтові, що не може допомогти. От я бачу, що ситуація потребує терапевта, психіатра чи що-небудь. Абсолютно точно. Звичайно. У кожного свідомого фахівця, досвідченого фахівця, такий досвід має бути. Можемо переадресовувати запит невропатологу. Можемо переадресовувати запит психіатру, наркологу. Людина з залежною поведінкою має пройти певне обстеження. Їй має бути надана допомога профільна від нарколога, а не від психолога. Деякі речі просто нереально відпрацьовано. Ну, вивести людини з інтоксикації, там, психоактивних або алкогольних речовин треба... Це вже інша історія. Звісно. Тобто ніхто цього не робить. Як обирати собі спеціаліста? Дайте пораду. Значить, по-перше, поцікавитися у людини наявністю профільної вищої освіти. Да? От ми так кажемо, профільної вищої освіти. Чи закінчив він виш? Який це виш? Це вже вторинне, тому що, знаєте, скоріш за все, наступне питання має бути щодо практики. Скільки ви в практиці? От я завжди кажу, я з 11-го року в практиці, але мої студенти, яких я навчав колись там, який ще викладач психології, не кажуть, що з 10-го. Я їм вдячний, тому що нагадують да, деякі речі. Поцікавитися досвідом і поцікавитися інструментарем, який він буде застосовувати. Це абсолютно нормально. Що повинно насторожити в спілкуванні з... Перш за все, ви обираєте, знаєте, як друзів обираємо, так обираємо собі і психолога. Чи можете ви цій людині відкритися? Чи достатньо ця людина відповідає формату вашого сприйняття психолога? Хтось очікує побачити на моєму місці людину таку, знаєте, там, степенну, в окулярах, там, знаєте, з якоюсь такою меншою речовою моторикою. Окей, він подивиться на Фоменка, да, психолога-консультанта, і скаже, я піду до іншого. І це буде абсолютно нормально. Але дякуючи соціальним мережам, люди, які приходять до мене на консультування, вони вже мають про мене якесь уявлення. Да? Я для цього знімаю ролики там на Фейсбук і так далі, щоб люди могли знайомитися. Це дає свої результати. Вони приходять до активного, до такого так, товариша рішучого, іноді різкуватого, і вони вже знають, що від, на що від мене сподіватися. Це і ще історія. Да? От спілкуються між собою люди, діляться своїми тривогами, але до фахівця йти не поспішають. Чи є в нашому суспільстві сьогодні на належному рівні культура здоров'я саме ментального? Чи вже можемо констатувати, що сьогодні про це відкрито говорять, не соромлячись, що мають досвід терапії? Чи можемо говорити, що мені здається, що чоловіки тут сором'язливіші, бо ну такий є культ, що чоловікові не можна там, не знаю, мати там такі емоції, як тривога, паніка чи ще щось. Він повинен йти попереду прайду, всі за ним, він молодець. Чи сьогодні міняється ця стереотипна ситуація? Якщо порівнювати, от ну я в практиці з 11, я знов таки да, настоювати буду, що з 11 року, я можу сказати, що з 14 року відбувся дуже серйозний такий поштовх населення в бік психологів.
Це війна зробила? Це війна зробила. Певним чином я переконаний в цьому, що тобто ті, хто зі мною поруч працювали там 14-го року, знов таки там, да, і Аня, і Наталя, і Влад Зубченко, ми всі відчули оцей прихід більшої кількості клієнтів. Мабуть, тому що завдяки і в тому числі і журналістам, які почали писати, пояснювати, там люди відчули, що психолог – це не щось таке, де треба йти психу. А опис проблем в засобах масової інформації, з якими зверталися до психолога, дозволили нам отримати більшу частину, ну, збільшення запитів. На сьогодні я можу сказати, що ми дійсно вже в цьому сенсі виглядаємо як європейська держава. Навіть так. Тобто до нас постійно звертаються, ми постійно в роботі. Навіть виходячи з того, що з початком ковідних оцих всіх рухів зменшилася кількість запитів на групову роботу, да? Я ще й, да, тренер-психолог, тому зменшилася кількість, тому що ми менше їздимо по Україні. Але з іншого боку, приватних запитів, індивідуальних запитів стає все більше і більше. І це абсолютно адекватна ситуація. Чи, я не знаю, можна зробити зріз здоров'я, так би мовити, нашого соціуму в зв'язку з тим, з ким ви працюєте і про що до вас звертаються? Я в якому контексті питаю? Ось зараз в зв'язку з там загостренням ситуації військової говоримо про те, що тероборона буде мати підсилення. Це значить, що на мирній території зброя з'явиться в руках більше, ніж вона є зараз. Я кажу про дозволену зброю, про якісь штатні ситуації, але історія з хлопчиною з Дніпра нам показує, що він нацгвардієць, він же перевірений, він був тестований і так далі, і так далі. Але ця зброя стала нищівною не для ворога. Зріз стану здоров'я суспільства не повинен нас тривожити, що зброї стане в суспільстві більше? Угу. Я, Анастасія, дивіться, я спостерігав за цю, я почну з питання з нацгвардійця, я спостерігав цю ситуацію, я, ну, якось з особливою увагою сприймаю все, що стосується там якихось кризових ситуацій з ветеранами, з військовими, ну, за специфікою просто своєї діяльності. І хочу сказати наступне, що те, що відбулося з цим хлопцем, насправді недопрацювання медичної комісії в військкоматі. Це не було, це була кризова ситуація, безумовно, да, але він не був, абсолютно точно можу сказати, я деталей не буду там якихось там, да, це нехай фахівці, які дотичні до цієї справи, але він не був в стані ефекту. Всі є записи, їх можна переглянути, ну, в таке оце відкритість в нашому суспільстві, вона іноді вражає, але можна побачити всю цю ситуацію, він діяв абсолютно продумано. Він діяв з цинізмом, він поповнив БК, да, боєкомплект. Я більш того скажу, що, ну, це наявність якогось певного радикалу в психіці людини, який не був виявлений на етапі відбору. Тому перш за все хотілося б сказати, що не треба, знаєте, військкомати всі працюють по плану. Не треба чіплятися до плану, якщо отакі ризики будуть далі. Ви звернули увагу, що хлопець пояснював на камеру послідовно свої дії? Так, да, я бачила відео, мене це теж дивувало. Це він був спокійний, навіть, як мені здалося, певною мірою, ну, такий момент хизування був тим, що абсолютно сталося. Я можу помилятися, я не експерт, але так мені здалося. Анастасія, це певним чином наявність радикалу. Я не буду озвучувати, якого фахівці зрозуміють. Тобто у нього є певна акцентуація характеру і певний, скажімо так, правильно почуєте, не патологія, а розлад особистості. Тому що людина не може, вона має співчувати. Це можна побачити на етапі відбору в військкоматі, в комісії. Там є тести відповідні. Абсолютно точно. Наявність радикалів небезпечних, там, да, в тому числі і схильність до самогубства, схильність до девіації. Воно все відображається в наборі тестових методик, які є в будь-якому військкоматі, які проходять кожен призивник. Відтак, коли будуть формуватися загони тероборони, треба включити в роботу дуже уважних психологів, абсолютно, які будуть вірно займатися, абсолютно, тестуванням, відбором і так, да, далі. Це може стати запобіжником? Це може стати запобіжником. Я взагалі вважаю, що зброю варто було б дозволити в суспільстві. Варто було б дозволити. Я прихильник цього моменту. У мене є знайомі, ті, які володіють зброєю, там, да, мисливською зброєю в тому числі.
І я можу сказати, що це абсолютно нормально. І короткоствольна зброя також має бути в доступі. Травматична зброя має бути легше отриманою, ніж зараз. Але ми маємо уважно відстежувати, кому ми її даємо. Угу. І все. Оце і є запобіжник. І ми маємо інструментальну базу, да, яку можемо перевірити. А зараз оце, що там країна в смартфоні, де там висвічується вплоть до штрафів, да, там, людини там, і так далі. Я вважаю, доступність бази там і карних проваджень і тому подібне, це треба просто якісно перевіряти приводи там в до правоохоронних органів. І зрозуміємо ми, з ким ми маємо справу. Ви вже друга людина, хто говорить про те, що зброя має бути в доступі. Першою людиною, хто так сказав в нашій студії, був Дмитро Борисенко, мабуть. Я можу помилитися з прізвищем. Дмитро очолює Arms Club. І він військовий, і коли ми з ним говорили про зброю в доступі, він сказав те саме, що й ви. Ну, сокира, ручка може бути абсолютно зброєю. Він. Каже, він як військова людина, навчена, фахова. Але ж ми не боїмося цього. Значить, треба просто думати, в кого вона в руках. Можливо, не знаю. Уявляєте, скільки людей, я перепрошую, тільки додам, що скільки людей мають навички там двобоїв, там, наприклад, спортивних секцій і так далі. В цьому сенсі кулак теж є зброєю, на відміну від психологічного кулака або вашого. Mm-hmm. Так? Тому ми не можемо і більш побутових, насправді, тяжких злочинів зовсім без всякої зброї, там вогнепальні відбуваються, але використовується там всяка різна дріб'язок, який є в кожній хаті. Тому я ще раз кажу, що треба культивувати історію ментального здоров'я, культури ментального здоров'я в суспільстві, так, щоб люди не доводили себе до ситуації, коли вони перетворюються на, не знаю, тварину некеровану. Потім так пошкодує, мабуть, але до такого стану був доведений сам собою чи обставинами, чи хто знає. Про військових психологів. Ми мали радянський досвід хлопців з Афгану. Я пам'ятаю, ще будучи дитиною, ми їх побоювалися. Так. Тому що вони, знаєте, як в селі знали, хто повернувся з Афгану, хтось включився в життя і почав жити собі життям звичним, а хтось не міг побороти побачене, почути. Там. І спалахи агресії були такі. Тоді про психологів взагалі не йшлося. Ну, там це якісь там, я знаю, 90-ті, може, роки, початок 90-х, отак. Де навчалися ви саме бути військовим психологом? І чи ви контактуєте з іншими з психологами з інших країн? Ви сказали, Норвегія, так, окей, які мають досвід такої роботи? Тому що вони про своїх військових вже давно почали дбати в цьому сенсі. Дивіться, військовим чому підходить, да, чому військовий психолог? Тому що ми якраз от з Ані Кольовою разом були причетні до створення такого так званого українського спортивного добровольчого батальйону. От з того часу ми з волонтерів, власне, перетворилися там на інструкторів-добровольців. Тому і, звичайно, там долучалися абсолютно легально, да, скажімо так, до роботи з військовими. Я, зокрема, ще й в 16-му році після цього пройшов акредитацію в Генеральному штабі як психолог, який допущений до роботи в силах спеціальних операцій. Тобто це все було офіційно, були допуски до роботи в Збройних силах. І такі є у колег. У мене було от окремо, там, мені дозволили працювати тоді офіційно зі спецназом. Тому можемо сказати, напевно, що для цього треба як мінімум пройти відбір. Да? Тобто, щоб стати, ну, якщо ти не закінчував Тараса Шевченка, університет Тараса Шевченка профільну спеціальність, то тобі достатньо мати проходження якихось зборів військових, да? Обов'язково. От в нашому випадку це був добровольчий інструкторський батальйон, це в Десні було. У нас там, до речі, було всього два психолога, да? Я і Аня Кольова тоді, ну, отаким чином. Були інші інструктори з інших напрямків підготовки військових. І саме тому, власне, от ми нас писали як військових психологів, тому що дотичні якраз до цієї сфери були і мали відповідну підготовку, розуміючи там і штатні там, значить, позиції там будь-якого підрозділу, розуміючи специфіку там того, як розуміння запиту від військових і тому подібне. Саме це.
А сьогодні, це, я думаю, що той період, коли гостра необхідність поповнення психологами з боку, да, від цивільної сфери в армійську сферу закінчилася, то я думаю, що при відповідному проходженні курсів саме військових, да, тобто або здобуття вищої освіти військової при наявності диплома психолога, то в цьому випадку, мабуть, на сьогоднішній день так має бути. Угу. Якщо ти навіть не закінчував профільний факультет, що ти не військовий психолог, то треба, мабуть, тоді отримати знання, звання військове, якщо ти одержав вищу психологічну освіту. Іншими словами, треба зануритися абсолютно в життя точно військових, щоб зрозуміти, і тоді тільки ти зможеш допомагати. Абсолютно вірно. Ви пам'ятаєте, в 15-му, здається, році на базі нашого госпіталю ветеранів була всеукраїнська зустріч, з'їжджались психологи з усієї держави і обмінювалися своїми ідеями, думками, досвідом, тому що коли почалась війна, тут так само ж не знали, що робити, були розгублені. І тоді Кропивницький продемонстрував себе як той район, область, місто, який тримає лідерство в цьому сенсі. Було таке. Було таке, ми тоді активніше співпрацювали з компасом, власне, так. Да, ну, тоді всі почали разом щось робити, тому що сьогодні ви вже маєте свої напрямки, тоді всі акумулювалися, так, бо треба було щось робити і ділились досвідом, знаннями і так далі. Я знаю, що психолога має бути психолог. Ви ж людина із плоті, крові і всього іншого. Це називається супервізія, якщо я не помиляюсь. Інтервізія є і супервізія. Супервізія – це коли ми звертаємося до психолога, якого вважаємо більш досвідченим, і консультуємося в індивідуальному порядку. Є ще інтервізійні групи, де ми обмінюємося з психологами, які нам, ну, ми вважаємо, що з рівними собі, але вислухаємо, можливо, і колективні якісь речі стосовно якихось складних для себе ситуацій, тому що у нас таке трапляється. І, звичайно, для психолога необхідні такі інтервізійні і супервізійні практики. Це обов'язково. Це обов'язково. Ми коли з вами говорили, як обирати собі спеціаліста. Ти маєш поцікавитися ще й тим, чи він здійснює таку роботу з собою над собою. Я права чи ні? Так. Так. І дивіться, тут складність є. Хтось і скаже, що так. Розумієте, в чому справа? Це не можна перевірити. Тут не можна перевірити. І іноді навіть там супервізійні зустрічі зі своїм супервізором можуть мати мимохід такий характер мимоходом, да? І можна це вважати достатньою супервізійною там, значить, інтервенцією чи ні, ти не знаєш. Угу. Тому якби це бажано. Але клієнт про це питати, мабуть, що це не має сенсу запитувати. Uh-huh. Скоріше за все, треба просто розуміти от таку річ, звертати увагу, коли ви консультуєтесь з психологом, треба розуміти, для кого він це робить. І психологу треба розуміти. Коли ти починаєш з клієнтом проговорювати свої проблеми, тобі точно не варто це робити. І тобі треба звернутися до фахівця. Це такий найяскравіший індикатор, коли ти проводиш паралелі зі своїм, ну, зі своїм життям. А якщо це робиться в терапевтичних цілях або в цілях там того, щоб показати людині інший бік ситуації з її життя, це припустимо. Тобто така тонка межа, де класний консультант, він скаже, що я зараз вам просто наведу приклад, щоб людина працювала з цією ситуацією, а не він буде сидіти і гратися з тим, що відбувалося в його житті. Тому тут дуже така тонка завжди межа. І іноді треба розуміти, що в процесі роботи, в процесі інтервенцій психологічних, людина має відчувати якесь полегшення. Безумовно. Наскільки воно буде тривале, це полегшення, ну, залежить і від ситуації, від якості наданих послуг, але і від клієнта самого. Угу. Тому що якщо клієнт не виконує, там, наприклад, домашні завдання, приходить, завжди знаходить відмовки якісь там і так далі, тому подібне. Мотивація повинна бути в самої людини. Обов'язково, так. Да. І, до речі, Настя, користуючись випадком, скажу, що дуже часто звернення надходять, допоможіть там, значить, моїй близькій людині, в тому числі з військового середовища, там, моєму другу, моєму брату, моєму сину. Я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх, сказати, не треба цього робити за людину. Людина має прийти в кабінет психолога за бажанням.
Поки людина вважає, що вона порається зі своїм життям, навіть якщо вам здається це ілюзорним. Навіть якщо ти бачиш спис у неї в спину вткнутий, витягувати його не треба, вона повинна сама. Вона сама, ну ви ж розумієте, що який сенс буде з того, що він прийде до мене в кабінет, вона прийде до мене в кабінет і не буде відчувати бажання зі мною спілкуватися. І там кажуть, ну ти ж можеш її розговорити. Я кажу, ну це не зовсім те, що я маю робити. Я маю допомогти людині, коли вона каже «help me», я кажу «come on». Тобто, давай почнемо це робити разом. І в основі роботи, от я можу сказати, що я застосовую клієнтоцентрований підхід, тобто я інструментар підбираю під клієнта. Да? В основі завжди там тілесні практики, знов таки, да? Але я можу запросто там використати для вибору класної позиції в спілкуванні з іншими людьми, там і бернівськими там, методи, да? Також там трикутник Карпмана, що би я не застосовував для того, щоб людина усвідомила, в якій вона позиції перебуває, в егостані, в позиції і так далі. Тобто я можу під людину це робити. Це дозволяється. І ми можемо перебирати. Тут теж треба розуміти, що це ми підбираємо підхід до конкретної людини. На це йде час на збір інформації, на це йде час на детальне знайомство, на встановлення, як то кажуть, психоаналітики, трансферу гарного, да, довірливих стосунків. Тоді ми будемо мати от якраз розуміння про процес у людей, які пройшли курси, його немає. Немає також і питання про психодинаміку групи, коли людина заявляється як тренер, да, вона не розуміє, що таке психодинаміка. Я кажу, тут ми працюємо з психодинамічним аспектом. Вони думають, що це завжди виглядає, от є психтури, знаєте, у нас є проєкт в Смайлі, психтури, да, поскажу коротко про нього. Коли мене запитують, нещодавно журналіст питає, каже, як ти вважаєш, там, кожна людина, кожен психолог може працювати з цим, я кажу, звичайно, при наявності необхідного досвіду. Тільки я прийшов в психтури після того, як я 1500 годин відпрацював з групами військових, цивільних, підлітків і так далі. Тобто в мене було 1500 нальоту, як то кажуть, да, в авіації. Тому потрібен досвід і розуміння психодинаміки. Ми по-різному бачимо динаміку групи. Ми маємо розуміти, хто на кого може покластися. Хто, де, і тут не просто про відкриту підтримку, тут про емпатійні зв'язки, про те, наскільки звернення одної людини або дзеркалить, да, інша людина. В групі взагалі, мені здається, складна історія, це ж взаємодія. Дуже. Тому ми говоримо, що кваліфікація фахівця – це ключовий момент. Дивіться, я ж визнаю, що я не сімейний консультант, я завжди про це говорю. З цим чудово ладнає Влад Зубченка і Наташа Потапенка, і я їм за це вдячний, я кажу, о, це до них. Оце по-чесному. Да. І на завершення нашої зустрічі, чи бачите ви потребу в нашому регіоні в гарячих лініях анонімних? От для тих, хто, можливо, ще не дозрів, аби відкрито заявити, що він має проблему. Тому що, вони, мабуть, є, але я не натикаюся на них десь постійно. Можливо, якби шукала свідомо, то бачила би. Однозначно, Настя, це потрібно. Іноді бувають, я не буду говорити вслух, да, тому що це нікому не потрібно, але іноді такі звернення в телефонному режимі відбуваються, коли людина, навіть не представляючись, починає зразу говорити про свої емоції. Мені складно, тому що я почуваюся відповідально в цьому сенсі, і іноді я закінчую розмову, просто говорю, давайте перенесемо її не пізніше, коли ми познайомимося. Я не розумію, що я маю говорити в такому сенсі, коли людина, не представившись, починає говорити, ну, як мінімум, дивні речі. Тому іноді людині потрібно, ми ж визнаємо, що іноді людині потрібно просто поговорити. Просто поговорити. Я вважаю, що такі лінії потрібні, і я вважаю, що вони мають бути по напрямках. Якщо це проблема військових, там мають бути заявлені люди, які відомі в військовому середовищі, не більше, не менше. Не, однозначно, не я не всім не подобаюсь, не інший фахівець, ми не можемо подобатися всім, як то кажуть, знаєте, люди, ми не $100. І це абсолютно нормально, і там має бути так, ага, можна звернутися до цього фахівця. Ми вже давно говорили про кризову таку допомогу в телефонному режимі. Але вона є в нас, в Кропивницькому? Така от організована, чітка, сформована? Ні, по військовим немає. Це, до речі, ми навіть прораховували колись, нам давали таку можливість через ресурсний центр це зробити, да, допомоги.
не одержується воно. Воно потребує достатніх фінансових, так скажімо, вкладень. Ви з такою пропозицією виступали до органів влади місцевої? Так, через центр допомоги, через ресурсний центр допомоги, значить, ветеранам і військовим АТО. Ми звертаємо, ми зараз з Інною Колпак про це, ми до речі, добре спілкуємося, дякую їй, вона нас підтримує завжди, там, да? Ну, вона, то власне, є частиною команди, але зараз на посаді. Ми проговорюємо ці речі, але я розумію, що, знаєте, мабуть, що з тим, що відбувається зараз, воно, можливо, так не так яскраво на часі, але воно необхідно. Те саме стосується... Чудово, що у нас зараз займається і розвивається напрямок допомоги людям, що пережили домашнє насилля. Це окрема лінія має бути. Не можна зводити, тут вінігрет неможливий. Не можна бути, вибачте за жарт, кушером-забойщиком широкого в профілю. Тобто треба тримати у фокусі ті речі, де ти справді спрацюєш. І іншого вибору немає. Треба, щоб були такі і анонімно в тому числі. Звичайно, людина має приміритися. А чи зможу я? Да? Да. Я вам дякую за розмову сьогодні. Я дуже сподіваюся, що вона буде корисна нашим глядачам. Крім того, що цікава, ще й корисна. Бо зазвичай ми хочемо, щоб вже ж не зря дивились нашу програму. Я бажаю нам всім здоров'я, всяку. Психічно так, да. І психічно також. Да. Турбуйтеся про себе. Я, Настю, вам і вашим глядачам. Просто турбуйтеся, знаходьте ресурси, знаходьте цікаві справи. Приділяйте увагу своїм близьким, да, щоб не було таке, що наступний карантин знов такі розводи будуть. Треба тримати все в увазі, щоб все і у всьому шукати щось цікаве, корисне, приємне. Дякую.